Телефон з Аліекспрес за 1000 гривень. Приходить він просто в пакеті. Сам телефон і зарядний пристрій. Все, що ми маємо за 1000 гривень. Я сам дивуюся, як він так прийшов цілим і неушкодженим. Що ж це таке за чудо телефон? Це не тільки, друзі, телефон, це і павербанк, і блютуз-колонка, і 4 сім-карти, і ще здоровенна, просто мега-здоровенна ось така батарея, я вам пізніше покажу, яка вона, ну і сам телефон, я от ним покористувався вже десь тиждень, я вам скажу, за 1000 гривень, це просто крутезна штука, тим паче, що ми ще тут отримуємо ось таких два, ну дуже потужних ліхтаря. Так, що ж ми маємо? Давайте зараз пройдемося по налаштуванням, розблокую і покажу, що ж це за музичний телефон. Хто собі захоче такого телефона, розраховуйте, що він просто мега величезний. Тобто в мене руки нестандартні, більше ніж всіх людей. Розраховуйте, що якщо дитячі руки, то вони будуть десь ось такі. Тобто телефон, ну просто цеглина, здоровенна цеглина. Чому я його купив, зараз вам покажу. Як вам телефон? Я коли перший раз його включив і показав своїй дитині, то в мене малий сказав, що смартфон – то вся фігня. Оцей дійсно класний телефон, тому що він грає, тому що це блютуз-колонка. І тим паче я ще включав усе його не на всю гучність, тому що якщо ви там чули, що якщо я включаю на всю гучність, ще десь близько його притуляю до мікрофона, то починає вже репіти звук. О, тому, друзі, ось дивіться, бачите, гучність, тут була гучність на 12, а якщо дати 15, то взагалі, ну, ви не будете відчувати чистого звуку, телефон дійсно гучний, за рахунок того, що ось тут просто здоровенний динамік. Що мені ще в ньому подобається? То, що є радіо, і воно працює без антени. Правда, я вам не буду цю рекламу включати, що ви там слухали, але радіо тут є, воно працює чудово і досить класно грає, тим паче, ось цю підсвіточку можна включити як і на музику, можна включити як і на радіо, так і на дзвінки, тобто вона може так в такт музики працювати. Швиденько пройдемося по меню. Видно, що одна сім-карта вставлена, три не вставлених, Bluetooth, SD-карта вставлена, заходимо сюди. Давайте спочатку покажу камеру. Ну, камера така бадильна, ось дивіться, як там вам, ну така, коротше, 240 на 320, що ж ви хочете за такі гроші, коротше, нею ви нічого не будете знімати. Так, що тут є? Є тут ще відеоплеєр, правда, яке би я відео сюди не закидав, навіть з тим же форматом 240 на 320, воно один хрен не працює, є ігри. Там якісь є ігри, але такі бадильні, що мені не цікаво. Можливо, дітям було би цікаво. Є інтернет, але в інтернет не зайти ніяк. Тобто не підключається і все, пише, що немає з'єднання. Я навіть вже дивився в інших закордонних блогерів. Воно, коротше, не працює. Так, музичний плеєр, ми вже там були. Тут список файлів, налаштування, Bluetooth. Заходимо в інше меню. Так, калькулятор, всяка така фігня, ось тут також є ігри, їх там дуже багато, теж там, якщо діткам цікаво, щось там можна пограти, ігри навіть можна скачати сюди і якось закинути через флешку, воно буде працювати. Так, ось ця штука називається енергетичний банк, тобто ви його включаєте і у вас він буде як павербанк. Далі, календар, ну то таке, галерея, бляха. Так, що тут ще в нас? Світло-музика. Ось тут ви собі
заходити і на що має бути включена ось ця вся світло музика. Так, магічний голос, друзі. Магічний голос, тобто, коли до вас хтось телефонує, чи ви телефонуєте, ваш голос буде змінений на жіночий, на чоловічий, на дитячий, на мультики і так далі. Ну, я вам скажу, ця вся херня не працює. Тобто, я собі думав, о, класна штука, буду дзвонити своїм, бляха, хейтерам. А хрен там. Коротше, воно репить і ніхрена не чути, так що ця штука дійсно не працює. Так, органайзер, будильник і, в принципі, все. Тепер, друзі, зараз що ми зробимо? Зараз ми... Тому що це в нас енергетичний банк, та як там пише, ми візьмемо і перевіримо, чи дійсно якісь гаджети не можна заряджати. Спочатку покажу вам, яка там батарея, просто здоровенна. Дивіться, яка тут батарея. Ну, просто мега величезна батарея. Пише в нас 5350 мА. Я не знаю, чи є там стільки, але думаю, що однозначно є, тому що вона така важка. Так, сім-карта. Одна стоїть тут, слоти під 4 сім-карти і один слот під SD-карту. Ось ця, я так розумію, антенна на радіо. Так, ну що, давайте зараз ми це все перевіримо. Включаємо енергетичний банк. А ну, все, банк, банк, бляха. Ну, китайці переклали, бляха. Ще й... Хрен знає, якою мовою, так, як воно там включається, а ну, отако, отако. Так, що ми бачимо, 5 вольт в нас є, нагружаємо його 1 ампером, а ну. Навіть 1 ампера немає, 4,2 вольта. Так, він там ще не згорів? Ще поки ні, 4,2 вольта, тобто, ну, тут, я не знаю, що не можна заряджати, там, по суті, десь є... Пів ампера, 0,5 ампера, ну, коротше, херня оця, ну, повна. Абсолютно ви нічого ним не підзарядите, тому що всі сучасні гаджети, їм там треба як мінімум 3 ампера. Хіба що якісь там Bluetooth-наушники, такі собі маленькі. Показую, як світить ліхтарик. Що мені найбільше подобається, це як світить ліхтар. Ну, ліхтар, дивіться, я знаходжуся в абсолютно темному підвалі, а він лупашить, ну, просто нереально. Бачите, наскільки крутезний ліхтарик. Давайте такого відійдемо далі. Як так показати? Ну, коротше, ліхтар тут, ну, дійсно класний. Що подобається, що не подобається? Не подобається ось цей зарядний пристрій, 0,5 ампера. Заряджає, ну, дуже довго, майже цілий день. Далі, не подобається то, що зміна голосу не працює, тобто... Співрозмовника майже не чути, воно щось там хрипить і толком воно не змінює той голос, тобто китайці якусь таку от фішку зробили, ось там магічний голос, все, а насправді це повна хрінь. Так само ось ця камера, повна хрінь, абсолютно ви в нюю там, ну щось можна знімати, ну це мило. Також ось ця фішка, як ви бачили, не буде заряджати ніякі гаджети, коротше, безтолкова хрінь. Далі, що мені подобається? Мені подобається, що батарею тримає реально довго. Тобто висадити, я не знаю, скільки він мене години, десь дві грав, і одне ділення на ось цьому акумуляторі, тільки одне ділення посадив. Мені подобається, що він може бути, як це, як Bluetooth-колонка. Тобто ви свого смартфона підключаєтеся по Bluetooth до нього, і там же собі треки можете як тут перелистувати, так і треки можете перелистувати в смартфоні. Тобто, по суті, така собі Bluetooth-колонка. Радіо можна включити досить швидко, воно класно грає. Музику можна включити досить швидко. Навіть якщо зайти ось в музику, я зараз розблокую його і зайду, заходимо в музику. Тут є опції, якщо зайти в опції, так, там можна її додати і на дзвінок, і туди, і сюди. Заходимо, де у нас, налаштування. Заходимо в налаштування, в нас є тут еквалайзер, тобто ми можемо змінювати різні там пресети, бляха. Може там музичний зал бути, може ще всяка там хрінь. Коротше, і дійсно воно працює, воно змінює тональність, як він грає. І тим паче він дуже гучний. Мені подобається, що є ось ця така світла музика, тобто для дитини, ну, просто класна штука, що він собі десь ходив там, і недорого, і можна десь там попонтуватися, тим паче цей ліхтарик світить дуже теж класно. Так що, друзі, не знаю, ось такий вийшов огляд, це перший в мене телефон, який я взагалі показую, тобто я раніше не показував, не розпаковував ніякі телефони, тому що я ж, бляха, по ремонтах, а тут вирішив собі прикупити ось таку
таку штуку і подивитися, що ж це воно таке. В цілому, якщо тако подивитися, то за 1000 гривень він однозначно вартує своїх грошей. Тим паче це еквалайзер, там все воно бігає в різних кольорах, під різну музику. Ну, ви все, друзі, можете бачити. І тим паче він, ну, просто гучний, мега гучний. Так що, друзі, ставите, як завжди, величезні ось такі вподобаючки, якщо вам все сподобалося. І щось ще таке прикуплю, ви можете там мені писати, якісь там пропозиції, рекомендації. Я щось таке ще знову знайду і щось вам ще покажу. Да? Всім до побачення.